Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє. Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні вівторок, 21 березня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Мешканці багатоповерхівки по вулиці Авангардній, 53, вважають, що їхній будинок почав руйнуватись через будівельні роботи. Шахраї переконують своїх жертв у необхідності зняття страшної порчі. 21 березня – Міжнародний день людини із синдромом Дауна. На їх скарги та численні звернення такі відреагували. Нагадаємо, до чернівецького репортера звертались мешканці багатоповерхівки по вулиці Авангардній, 53. Вони благали допомоги, оскільки вважають, що їхній будинок почав руйнуватись через будівельні роботи. Як відбувалась перевірка інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю – дивіться у сюжеті. Понимаете, обходят и считают нас, ну не знаю, за тупых, глупых людей. Посмотрите, пожалуйста, что тут было. Вижу. Продаются квартиры. Ну вы понимаете, почему с нами... Ну давайте уже честно бы они... Вы просто пришли с Богдана Хмельницкого, мы туда подавали звернення, скаргу подавали. Вони звертались у численні інстанції, щоб їх почули і таки дочекались. Представникам інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю мешканці будинку по вулиці Авангардній, 53, виговорюють все, що наболіло. Переймаються, бо вважають, що багатоповерхівка почала руйнуватись після того, як тут викопали котлован під нову висотку, всього за метр від їхнього будинку. Трещина пішла до того, що мені здається, що дім взагалі розвалиться. Трещина йде прямо, дивіться, біля самого підвала, там, мені здається, що скоро він перекоситься сидім. Хоча представники забудовника запевняють, працюють законно, та журналістів на будмайданчик не пускають, як і мешканців. Їм забудовник порадив доводити через суд, що тріщини на п'ятиповерхівці пішли саме через будівельні роботи. Существує определенний порядок рішення спору. Ви вважаєте, що об'явлення, в якому написано, що продаються квартири, нарушають ваші права, заявлення в суд або в компетентний орган. А що должно? У нас нет денег на суди. Ви розумієте, що ви тут робите отаку буйню? Я просто роз'ясняю гражданам. Розмови емоційна і запитань у мешканців будинку до забудовника не бракує. Вони запитують, чому на огорожі було оголошення, що продаються квартири. Хоча, згідно офіційних документів, тут має бути об'єкт соцкультпобуту. До речі, як тільки приїхали працівники інспекції, воно кудись зникло. Люди просять допомоги у працівників інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю, бо хвилюються, що якщо тріщин більшатиме, можуть лишитись без даху над головою. Запитують, хто в такому випадку понесе відповідальність. Коли приходиться суть до діла, люди оббивають пороги і толку немає. Лишаються всі, кожен при своїх проблемах. От з одного зроблять козла відпущення, як у нас це законно прийнято, і все. Представники забудовника не надто бажали спілкуватися з мешканцями. Не захотіли вони відповідати на запитання журналістів, щоб довести і підтвердити, що всі будівельні роботи виконують без порушень. Ми нічого не повинні доказувати. Перевірка архітектурної інспекції триватиме протягом 10 днів. Та навіть по її завершенню висновку, чи є ці тріщини наслідком будівельних робіт, мешканці так і не отримають. Експерти державної форми власності, які би займалися цією справою, їх немає, вони всі приватні. Тобто це за кошти людей? Ми можемо рекомендувати, якщо є дійсно, ми можемо рекомендувати, щоб це зробив забудовник, можуть це за свої гроші зробити і мешканці, яким, ну, знову ж таки, якщо вони переживають за те, що дане будівництво спричиняє якусь загрозу для їхнього будинку. Та мешканці, а до слова, чимало з них пенсіонери, грошей на експертизу не мають. Деякі мешканці багатоповерхівки кажуть, якщо їх не почують, то вийдуть на акцію протесту під стіни Чернівецької міської ради. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Шахраї полюють на ваші гроші і коштовності. Наприкінці минулого тижня до поліції надійшло одразу два повідомлення стосовно шахрайських дій осіб, які переконували своїх жертв у необхідності зняття страшної порчі. Подробиці у сюжеті. Щоб уберегтися від зловмисників, чернівецькі поліцейські закликають громадян бути пильними, остерігатись незнайомих людей та не впускати сторонніх осіб до свого помешкання. Останнім часом до поліції звернулись буковинці з двома повідомленнями стосовно шахрайських дій. Шахраї чернівчан переконували у необхідності зняття страшної порчі. В обох випадках потерпілі позбулись значних сум грошей. 17 березня до поліції звернулася 42-річна чернівчанка. Жінка повідомила, що поки її не була вдома, невідома особа шахрайським шляхом виманила у її 12-річної доньки гроші у сумі еквівалентні 19 тисяч гривень та набір срібних виробів. Як вдалося з'ясувати, дитина знаходилася вдома одна. Користуючись довірливістю дівчинки, шахрайка заволоділа коштами під приводом зняття порчі. За таких же обставин 19 березня позбулась грошей і 25-річна чернівчанка. Як повідомила потерпіла, невідома жінка увійшла до неї в довіру під приводом зняття порчі. Відтак заволоділа її грошима у сумі 10 тисяч доларів США та золотими виробами. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівцях та області навчаються, як вберегти своє житло від пожеж. До речі, у цьому році кількість загорань збільшилась у порівнянні з минулим роком. А відтак удвічі зросла і смертність через пожежі. Саме про це наш наступний матеріал. З початку цього року в нашій області вже трапилось 196 пожеж, під час яких загинуло 17 людей. Якщо ж порівнювати з 2016-м, то кількість смертей за аналогічний період становила 8. Відтак, у порівнянні з минулим роком, смертність через пожежі зросла удвічі. Найбільшою причиною ймовірного виникнення пожежі – це є людський фактор. Тому завдяки, щоб попередити дані пожежі, дані загорання, працівниками Чернівецького міського відділу постійно проводяться такі акції, які були проведені сьогодні та напередодні ми їх проводили. Найбільша кількість пожеж виникає в осінньо-зимовий період або зимово-весняний період. Чому? Тому що весною вже люди починають, ну як то сказати, вже зима закінчилась і починають трошки безпечніше ставити свого майна і свого житла. Що необхідно робити, це перш за все дотриматись правил пожежної безпеки, бути завжди пильним, вимикати електропристрої, щоб вони не залишались включеними. Для того, щоб попередити людей про небезпеку вогню, в області проводять акцію «Убережи житло від пожежі», під час якої людям пояснюють, на що варто звернути увагу, щоб не стати жертвою виникнення полум'я. Почитали, подивилися, що не можна робити. Дані акції проводяться спільно з депутатами міської ради, з представниками жребів. Також ми залучаємо туди соціальні служби, зокрема там турботу або ще якісь інші соціальні служби, щоб допомогти людям. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». «21 березня – Міжнародний день людини із синдромом Дауна. Із такою особливістю народжується у середньому одна дитина із тисячі. На це не впливає ані географія, ані екологія, ані спосіб життя батьків. Натомість учені довели, що ризик появи цієї хромосомної аномалії збільшують два чинники – споріднені шлюби або вік батьків, особливо матері. Наша знімальна група навідалась до Магальського інтернату, де серед інших вихованців проживають і п'ятеро сонячних людей. В Магальському будинку-інтернаті проживають 5 вихованців з синдромом Дауна. До кожного тут знаходять свій підхід, говорить лікар закладу. Очень быстро обидчивые, к ним нужен особенный подход, их можно физически и психологически их травмировать, к ним нужно бережное отношение. Вот если взять рядом со мной вот этого мальчика, то он, если с ним хорошо вести, очень порядочный, очень, но если его что-то травмировать, вроде бы безобидная такая ситуация, он быстро начнет плакать и скрывается в себя, и потом его очень тяжело вывести из этого состояния.
Знімальна група викликала цікавість у багатьох вихованців інтернату. Але підійти і поговорити бажали не усі. Володимир Воробйов, наприклад, в останній момент зашарівся і сховався за медсестру. Ну, це Володя у нас. Він у нас з 89-го року. Поступил из Житомирской области. А, ты? Да. Очень хороший мальчик. Любит, когда с ним разговаривает по-хорошему. Все. Ну, что можно сказать? Он все у нас хочет, чтобы вот если какую-то работу он делает, чтобы не дай Господь другой эту работу сделал, он обижается. Он знает, что это он должен сделать. Он сам одевается, кушает, все сам. Он может помочь санитарке одеть других детей, принести белье, может, все. Що попросит, то он может сделать. Інший мешканець інтернату, також Володимир, більш сміливий та вільний. Він із задоволенням згадує, як щороку ходить із друзями взимку колядувати. Встаємо зранку, чекаємо до обіду, потім одягаємось, виходимо, просимо всю санітарів, кажемо, що ми йдемо вдвоєм, троєм, та й заходимо в кожну хату і колядуємо. А ви якось вдягаєте різних персонажів? Ні, ми просто одягаємо чисті штани, кофта, курточка тепла, і шапка, шарф, перчатки і сумочка, щоб було косаве, та й все. Заходимо в хату, колядують, дають гроші, виходимо в хату, прикриваємо фірт та йдемо в іншу хату. Володимир проживає в інтернаті і вважає його рідною домівкою, хоча має брата, сестру і аж шестеро племінників. Іноді вони відвідують один одного. Та свій день народження, який наближається, Володимир святкуватиме тут, в інтернаті. Якщо треба, йду до директора, беру гроші, їду з ним на базар, купляю, що мені треба, на стіл. Роблю тут іменини собі, запрошую цих дітей, накриваємо стіл, сідаємо, їмо, та потім віддихати йде. Синдром Дауна – це хромосомна аномалія, її неможливо вилікувати. Медицина ставить на меті не постійне лікування, а забезпечення нормального соціального статусу для людей, що мають синдром Дауна. Саме тому чимало сил соціальних педагогів, волонтерів та батьків дітей з подібними аномаліями спрямовані на те, щоб пояснити суспільству безпеку та сутність цього діагнозу. Людей з синдромом Дауна не варто уникати або боятися. Їх треба просто приймати такими, як вони є. Або, принаймні, не цуратися. Надія Величко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Студенти 33 вузів України приїхали у Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича у рамках конкурсу науково-дослідних робіт у галузі біології. Спілкувався з науковцями Микола Швець. Ми визнані як базовим вузом за підсумками роботи, як провідний вуз України з біології, і проведемо такий тур. Всі про студенти в себе вдома був відбір першого туру, і нам прислали найкращих студентів з 33 вузів України, більше як 20 міст і 70 представників десь студентської молоді. Це вже третя конференція поспіль, яка відбувається у Чернівцях. Ректор ЧНУ імені Юрія Федьковича Степан Вільничук зазначає прогрес наукової діяльності в галузі після об'єднання при університеті факультетів хімії та біології. У 20 столітті такою ведучою наукою була фізика, то у 21-му, очевидно, виходить біологія, це загально прийнято у світі. І у нашому університеті ці напрямки біологічні розвиваються досить активно. Десь кілька років тому ми об'єднали факультет біології і факультет хімії, створили інститут, де об'єднані хіміки з біологами чи біологи з хіміками. І це дало результат. Вони досить активно працюють і в науці, і в методичному плані, і в навчальному плані, і виходять на непогані позиції. Юлія Мішина презентуватиме свою наукову роботу на тему дослідження антиоксидантної активності сполук, які можуть в перспективі бути в основі лікувальних препаратів печінки. Ми можемо використати дану сполуку для створення на її основі лікувального засобу, який здатен знешкоджувати вільні радикали у клітинах печінки. Тобто на сьогоднішній день дуже часто використовується даний термін. Наприклад, окисний стрес. Дуже багато людей на сьогоднішній день чули про таке і знають, що це негативно впливає і на вікові особливості, і на метаболізм у цілому. Переможці конкурсу будуть презентувати свої роботи на міжнародних конференціях. Микола Швець, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
75 років тому в окупованих гітлерівцями Чернівцях на 79-му році життя не стало Ольги Кобилянської, письменниці, класика української літератури. За її творами у нашому театрі було поставлено чимало вистав «Земля у неділю рано зілля копала», «Меланхолійний вальс». Її ім'ям названа одна із центральних вулиць міста. Як вшановували пам'ять письменниці, громадської діячки, дивіться у наступному сюжеті. Ольга Кобилянська народилася в місті Гора-Гумора, що нині в Румунії, хоча більшу частину своєї творчості присвятила саме нашому місту. Вона була сильною жінкою, надзвичайно талановитою, стояла біля витоків феміністичного руху, доводячи, що жінка нічим не гірша за чоловіка у будь-якій професії. Вона мріяла про те, і писала про те, і добивалася того, і страждала за те, як насправді має почуватися в суспільстві жінка, людина, як людина має поводитися з її величністю природою. Це такий був би для нас хороший літературний законодавчий акт. Минуло 75 років від дня смерті Ольги Кобилянської. Аби вшанувати пам'ять великої письменниці на театральній площі, зібрались письменники, науковці, представники влади, театральні діячі. Ольга Юліанівна – це одна з тих, які утримують нашу Буковину, які утримують оцю ауру духовності, високої духовності, високого професіоналізму. Це справжня письменниця, на яку рівняються і будуть рівнятися ще багато і багато століть. На сцені Чернівецького драмтеатру імені Ольги Кобилянської неодноразово народжувались постановки за творами письменниці. Зокрема, «Апостол Черні», «Ілюзії вальсу», «У неділю рана зілля копала», «Земля» і не тільки. Заслужена артистка України Діана Анепська розповідає, що їй поталанило зіграти саму письменницю у виставі «Ольга». Перше на сцені музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської відтворити образ геніальної письменниці. Це сталося у 2008 році під час театралізованого такого дійства за назвою «Ольга», де я виконала роль Ольги Кобилянської. Я цим надзвичайно пишаюся, дорожу. Діана Анепська також додає, що у творах письменниці відчувається особливий стиль, образність думок, колоритна мова, притаманна Буковині. І каже, що творіння Кобилянської – це літературні хіти, які крізь віки не втратять своєї актуальності. Лілія Луленко, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Наразі це все на сьогодні, а більше новин читайте на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом «Чернівці». На все добре!